Довга законотворча епопея довкола нових правил мобілізації спровокувала нову хвилю охочих уникнути службу у війську. Ухилянти, немов, влаштували змагання на найоригінальніший спосіб перетнути кордон. Хтось пливе крижаною річкою, ризикуючи життям. Когось ховають у валізі і намагаються перевести у багажнику машини. Утім, здебільшого, це безвиграшна лотерея, твердить моя колега Ольга Лучик. Вона вирушила в рейд разом з прикордонниками на Буковині, де лише торік право охоронців піймали близько 2,5 тисяч порушників. Закарпаття. Чоловіки у гідрокостюмах беруться перепливти річку, щоб дістатися Румунії. Небезпека замерзнути на смерть у холодній воді їх не зупиняє. Зупиняють лише прикордонники. Ці четверо мандрівників, здається, максимально вдосконалили план втечі. Свої тіла обмотали ізотермічними ковдрами. Так і тепліше, і тепловізор не помітить. Але цей задум теж був намарним. За 2 роки війни переправлення людей призовного віку через кордон у кримінальному світі вийшло майже на той самий рівень, що й контрабанда. Ділки беруть чималі гроші в ухилянтів, показують їм шлях, яким нібито можна перетнути кордон, але при цьому про ризики не попереджають. Цей чоловік хотів втекти до Словаччини, але заблукав і 3 дні без їжі та води провів у Карпатах. Знайшли його геть знесиленим. Нагнувся на цей камінь, я прослизнувся. Він на мене обвалився, мене прибило, я рішив, що я вже втомився. Я пару разів питався піднятися, але я не міг уже. Та врятувати вдається не всіх. Кілька днів тому в річці Тися на Закарпатті правоохоронці знайшли тіло 21-річного чоловіка. Він плив до Румунії. Смертельних випадків лише на цій ділянці кордону. Від початку Великої війни вже понад 20. Разом з прикордонниками ми сьогодні влаштуємо такий собі рейд на кордоні з Румунією. Це Буковина. До сусідньої держави звідси рукою подати. А тому серед ухилянтів це один з найпопулярніших маршрутів. Прикордонники показують нам місця, якими найчастіше користуються втікачі. Не є перепоною для них ані високий паркан, ані колючий дріт. Вони можуть прорізати цей високий паркан, вони можуть за допомогою підручних засобів кинути куртку, кинути покривало та перелізти. Можуть кидати драбину, перелазити. Можуть пробувати, як хитрощами, тут є дорожки слідів кабанів. Вони тут роками ходять, і вони можуть пробувати по ним пройтись, сподіваючись на те, що пройдеться стая кабанів і затопчуть їхні сліди, і їх не буде виявлено. Найчастіше всі ці спроби сховатися від закону даремні, наголошують охоронці рубежів. Ми саме натрапили на чиїсь сліди. Дивимося, де є павалка, вивалка, в яку сторону рухалась людина. В Румунію чи з Румунії. Тут були знайдені сліди правопорушника, вжиті заходи щодо вивчення слідів, а потім ще до зароблення слідів, аби правопорушники не змогли повторно по ним пройтись. Усю прикордонну територію, мов на долоні, бачить із вежі Артем. Є сигналізаційні прилади, які спрацьовують на рух. Коли хтось є в стороні тилу, на пункті пропуску спрацьовує сигналізація, вмикається сирена. І з пункту пропуску може виїжджати автомобіль, щоб перевірити, що це таке. У день сюди мало хто наважиться, кажуть прикордонники. Втікачі зазвичай найактивніші уночі. Здебільшого вони пробують проходити в темний час доби або за складних погодних умов, коли нам важче буде їх спіймати. Але ми не опускаємо руки та затримуємо їх за допомогою тепловізійних приладів, приладів нічного бачення. І в нас це дуже вдало виходить. Є лінії інженерних прикордонних споруд, різні паркани, дроти, малопомітні перешкоди, датчики, камери, фотопастки у нас активно використовуються по всьому кордону, і вони ефективність свою довели вже давно. Крім цього, інші технічні засоби, тепловізійні камери, переносні тепловізори. У страху очі великі, кажуть прикордонники. Ухилянт озброєний думкою кращого життя за кордоном зазвичай не зважає на ризики, втрачає здатність тверезо мислити. А за свою небезпечну подорож готовий викласти від 3 до 11 тисяч доларів. Принаймні таку ціну невдалої втечі називають затримані порушники. А це вже офіційний пункт пропуску на кордоні з Румунією – КПП Порубне. За кермом автомобілів тепер найчастіше тут можна побачити жінок. Чоловіків мало. Як саме ви перетинаєте кордон? По шляху. Так. Так.
з Італії, маю документи, можу показати вам, якщо. Але й тут порушники намагаються перетнути кордон. Щоправда, схеми втечі інші. Є такі різні хитрощі. І також використовують через пункти пропуска і подвійні стінки, схованки в транспортних засобах. Ну і таке інше. Був у нас навіть випадок, коли під заднім сидінням виявили чоловіка, громадянина України, під заднім сидінням легкового автомобіля. А хтось береться до справи, мов, за сценарієм шпигунського детектива. Вигадує собі нове ім'я, підроблює документи. В 23-му році було в пунктах пропуску у нас виявлено понад 300 таких документів. Також це документи, які підтверджують, наприклад, інвалідність, військово-облікові, дуже багато підроблюють. Також свідоцтво про народження дітей, щоб з простого, скажімо так, батька стати багатодітним батьком. Прикордонники ретельно перевіряють і папери, і багаж. Попереджають, за спробу незаконно перетнути кордон зараз можна отримати чималий штраф. А організатору світить до 9 років в'язниці. Утім, ні грошове покарання, ні тюрма не лякають ані самих ухилянтів, ані організаторів незаконної справи. Лише на Буковині, за даними прикордонників, за перші 2 місяці року незаконно виїхати намагалися 500 чоловіків. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».